До поліції про трагічний випадок у Лубенському районі повідомив син загиблого. Останній виявив у помешканні тіло 59-річного господаря з ознаками насильницької смерті. Правоохоронці встановили причини його загибелі. Напередодні між двома громадянами виникла сварка на ґрунті розпиття спиртних напоїв, в ході якої один наніс потерпілому численні удари в тулуб та по голові, внаслідок чого останній загинув. За фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, відкрите кримінальне провадження. Відносно підозрюваного обрано запобіжний захід – тримання під вартою. За вказані дії законодавством передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.